Невмируща класика. Через півстоліття після розпаду легендарних «Бітлз» вийшов новий кліп на пісню «Glass Onion» – «Скляна цибулина». Ролик зібраний із рідкісних світлин учасників гурту на тлі анімованих елементів. Над кліпом працював британський художник Річард Гамільтон у тандемі з Полом Маккартні. Невдовзі бітломанів чекає ще один подарунок – перевидання білого альбому «Бітлз», що побачив світ 68-го року.